Інструктаж щодо правил поводження зі зброєю провели волонтери військово-патріотичного вишколу «Захисти свій дім» у Тернопільській школі номер 4. Подробиці у сюжеті. Військово-патріотичний вишкіл в рамках освітнього проекту «Дике поле» провели волонтери для учнів 6-7 класів у Тернопільській школі номер 4. Тут діти мали можливість ознайомитись з правилами безпечного поводження з холодною зброєю. Ми всі знаємо, яка у нас ситуація в країні, тому і такі речі, ми вважаємо, що про такі речі також дітям потрібно говорити. Мали можливість побачити майстерність ножового бою і сподіваюся, що такі вишколи ми проведемо ще й для учнів старших класів. Керівник військово-патріотичного вишколу «Захисти свій дім» стверджує, що дітей насамперед потрібно підготувати до безпечного поводження із зброєю, оскільки Україна перебуває нині у стані військового конфлікту. Показували, наприклад, ще як вправлялися запорожці з шаблями, наприклад, там показували якісь ще нюанси, такі, які стосувалися, наприклад, нашої школи ножового бою, інших бойових мистецтв. Діти дуже класно це все сприймають, з таким мега-позитивом. Ми такі заряжені, моцно. Під час вишколу діти почерпнули для себе чимало корисної інформації. Я побачила, як треба поводитись зі зброєю, як якщо знайдеш її або гранату, треба поводитися з нею, що треба робити. Ну, а сподобалось мені, як збирали автомат Калашникова. Я побачив дуже цікавого, як можна оборонятися, як можна як поводитися, коли знайшов небезпечну зброю або коли нападають на тебе. Ну, як можна захиститися? Ми сьогодні навчилися правильно тримати зброю в руках і як користуватися з зброєю, як не потрібно робити і як потрібно.